Питання насправді не відставки гальмує цей процес, а гальмує цей процес призначення нового уряду, оскільки наша позиція була, що ми не можемо залишити країну взагалі без уряду. Тобто ми готові голосувати за відставку Арсенія Яценюка, але ми маємо домовленості про формування наступного уряду. І надзвичайно важливо сьогодні не допустити ситуації, за якої країна змушена буде йти на перевибори за відсутності реально легального уряду. Можна лише уявити собі ситуацію, за якій після відставки уряду розпадеться коаліція в Верховній Раді, постане необхідність йти на позачергові вибори, а Верховна Рада не спроможна буде навіть кошти на ці перевибори закласти в бюджет, а уряд, відповідно, виконувач обов'язків не зможе забезпечити, власне кажучи, виділення цих коштів, тому навіть проведення перевиборів може опинитися під загрозою. Тому наша позиція була дуже проста. Ми голосуємо за відставку, ми голосуємо за призначення нового прем'єра і голосуємо за новий кабінет. Сьогодні проблема є із узгодженням кандидатур на посади міністрів в уряд Володимира Гройсмана. І ці проблеми виникли не між Народним фронтом і Блоком Петра Порошенка. Народний фронт, власне, всі свої позиції з Блоком Петра Порошенка погодив і так само з Володимиром Гройсманом погодив. Ці проблеми виникли вже всередині самої пропрезидентської фракції. Я не розумію, як постанова з якимись формулюваннями може гарантувати політичну недоторканність, по-перше, тому це, очевидно, не ті речі. Але все-таки, коли Арсеній Яценюк добровільно написав заяву про відставку для того, аби вирішити політичну кризу, яка була створена не нами, а нашими, знову-таки, партнерами тут в парламентській залі, то очевидно, що і попереднє рішення про незадовільне визнання роботи було одним із елементів цієї політичної кризи. Тому сьогодні ми готові долучитися до нової коаліції. Для продовження курсу Арсенія Яценюка дуже нелогічно вважати цей курс було незадовільним, щоб потім його продовжувати. Це постановка питання, ми обговорювали це вчора на фракції, і ми вважаємо, що це слушно за нинішніх умов, коли прем'єр сам пішов добровільно у відставку. Ми на цьому наголошуємо для того, аби подолати політичну кризу. При цьому ми не стаємо в якусь опозиційну позу, а говоримо про те, що ми далі готові бути в коаліції для того саме, аби продовжувати, власне кажучи, той курс, який був започаткований. І повірте, моя особиста позиція, що через деякий час ми побачимо, що цей уряд заслуговує на чимало позитивних оцінок, хоча, звісно, ситуація в економічній сфері суттєво погіршилася, але треба дуже добре розібратися у зв'язку з чим це відбулося і дати чесну відповіді на питання, що все-таки і російська агресія, і видатки на армію, і втрата товарообороту з Росією – це все в першу чергу було причинами погіршення економічного стану і що уряд зробив дуже багато для енергетичної незалежності і для того, аби втримати ситуацію. Ми можемо лише побажати наступному прем'єру, щоб його уряд був успішніший, але все можна буде порівнювати лише у порівнянні. Нам би дуже хотілося, щоб це відбулося якомога швидше, оскільки процес явно затягнувся. Тримісячна політична криза штучно створена, недоукомплектований кабінет міністрів. Все це, звісно, не сприяє ні якійсь там економічній стабілізації, ні фінансовій стабілізації. І все це несе дуже серйозні ризики і для курсу гривні, і для економіки України. І тому цю ситуацію треба вирішувати дуже швидко. Я закликаю наших партнерів із блоку Петра Порошенка продемонструвати свою інституційну спроможність, якомога швидше вирішувати політичну кризу. А також закликаю інші демократичні сили або висувати кандидатів, або долучатися до коаліції, зробити те, щоб стабілізувати ситуацію в країні. Оскільки інакше ми на порозі дуже серйозних ризиків. Країна не може жити без уряду.